ніж сісти на сучасний велосипед, близько 200 років знадобилося, щоб удосконалити двоколісний транспорт ось до такого вигляду. Певна ностальгія за чудернацькими модифікаціями та цікава історія велосипеда вперше згуртувала полтавців на ретро-велопараді. Адже велосипед – це не тільки засіб пересування, а й об'єкт, який відображає романтику доріг та прагнення рухатися вперед. Тільки подивіться, скільки любителів міської романтики сьогодні зібралося у центрі Полтави. Велосипед – це символ свободи, це удовольствие. Це символ свободи, символ відпочинку. Символ здорового образу житті і здорового самочувствия, як фізично, так і психологічно. З історії відомі випадки, коли двоколісні ставали втіленням усієї країни, як от Голландія відома своїми велосипедними традиціями, чи Англія, чий родстер символізує цілу епоху. У Полтаві велоінфраструктура ще не розвинута. Інколи власникам двоколісних доводиться навіть порушувати правила дорожнього руху, щоб вберегтися від небезпеки, зізнається Вікторія Івасенко, організатор ретро-велопараду. Сьогодні я особисто, я не буду казати, я порушила правила дорожнього руху, тому що ми їхали на тандемі, і ми їхали по тротуару, тому що небезпечно, ми так трішечки злякались. Вікторія приїхала на парад не сама. Популярним у першій половині 20-го століття велосипедом для двох. Каже, що розкутість і революційність 60-х нагадує ті часи, коли велосипед був основним видом транспорту. Чому ми взагалі виставили 60-ті роки? Тому що б хотіли показати, що в 60-ті роки люди їздили на велосипеді, жінки їздили в сукнях, чоловіки їздили в костюмах, в туфлях. Не обов'язково їздити на велосипеді тільки в кросівках і в спеціалізованому велоодязі, в шоломах. Це не обов'язково. Нині 60-ті трактують більш ширше. В це поняття входить також початок 70-х років, а інколи і кінець 50-х. Тому на ретро-велопараді присутні атрибути різних поколінь. Володимир Семко відреставрував свій олдскульний байк спеціально для цього заїзду. Це велосипед Мінського велосипедного заводу, він же Аїст. Тобто, повністю оригінальний, тут всі запчастини. Тобто, він, я трошки його так відреставрував і тепер от спеціально беріг для параду. Зручний, швидкий, економний ровер у будь-які часи свого існування –